Холодна голова та віра у власну армію. Міністр оборони відзвітував про готовність Збройних сил України до будь-якого розвитку подій. США нададуть Україні додаткову військову та економічну допомогу і скликають Раду безпеки ООН із українського питання. Понад 34 тисячі нових випадків інфікувань. Показники заражень на ковід в Україні різко підскочили. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. 6 десантних кораблів із Північного та Балтійського флотів Російської Федерації можуть зайти в Чорне море. Про це заявив наш міністр оборони, звітуючи в парламенті. І запевнив, за цими суднами ведуть спостереження і не лише Україна, а й Сполучені Штати. Говорив міністр про ситуацію біля українських кордонів. То скільки військових стягнула Росія до рубежів і як українська армія готується дати відсіч, докладніше Анна Каменєва. Ситуація біля українських кордонів майже така, як і торік навесні. Близько 130 тисяч російських вояків. Та й техніки побільшало не набагато, запевняє міністр оборони. Росія стягнула на 300 танків більше, ніж навесні. Але кількість сучасних протитанкових засобів, які сьогодні є у наших військових, це і «Стугна», і «Корсар», і «Джевелін», і «Енлав», на порядок більше, ніж кількість потенційних мішеней. Силовики стежать і за північним напрямком, кордоном із Білоруссю. Що стосується російських військ, які прибувають на навчання до Білорусі. За своїм складом, наразі вони більше схожі на окупаційний контингент, ніж на ударну групу. І представляють більшу загрозу Мінську, ніж Україні. При цьому Україна продовжує отримувати допомогу від країн-партнерів – і фінансову, і військову. А те, що вже одержала, значно більше, ніж розповідають журналісти, каже міністр. Але подробиць, що саме і скільки доправили ті ж Сполучені Штати, міністр не розголошує. Та очільник Міноборони переконує – Збройні сили готові до будь-якого розвитку подій. Зараз наш головний посил – тримаємо стрій, тримаємо спокій. Збройні сили України повністю готові до відсічі ворогу. Триває робота із комплектування батальйонів територіальної оборони. Вже розгорнуті бригади територіальної оборони за штатним розписом мирного часу у всіх прикордонних областях. До кінця лютого цей процес буде завершений у всіх областях України. Тобто будуть сформовані всі там 25-27 бригад територіальної оборони, більше 150 батальйонів. На обладнання пунктів тероборони парламент планує виділити майже 3 мільярди гривень. І це рішення розглянуть у вівторок. Опозиція вимагає ще збільшити фінансування Збройних сил. На 50 мільярдів. І це те, що дозволить сьогодні збільшити зарплату військовослужбовцям, зреалізувати ракетну програму, тобто кошти на державне оборонне замовлення. Не відправляти гроші на якісь інфраструктурні, можливо, об'єкти, ще якісь речі, але натомість швиденько вносити зміни і перекидати гроші з тої галузі на Збройні сили України. Гроші необхідні, кажуть у Міноборони, та наразі узгоджують з урядовцями конкретну суму. Утім, часу в Кабміну обмаль, бо 1 лютого нардепи відкриють цьому сесію Верховної Ради і підуть на 2 тижні на карантин. Анна Каменєва, Володимир Самченко, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. США нададуть Україні додаткову економічну допомогу, заявляє Білий Дім. Пентагон каже про нову партію зброї. Український Міноборони навіть повідомляє, скільки транспортних літаків чекає. А от Офісу президента України і вітчизняному МЗС довелося спростовувати повідомлення CNN про розмову Байдена і Зеленського. Чому саме і що такого сенсаційного, повідомила кореспондентка телекомпанії Дмитро Онопченко, з'ясував усе в Вашингтоні. Про можливість збільшення економічної допомоги для України, заявляє Білий Дім від імені Джо Байдена. Американська адміністрація повідомляє, що лише за останній рік Україні надали за різними програмами півмільярда доларів і розглядає можливість додаткової макроекономічної підтримки, аби не допустити кризи в українській економіці в умовах нестабільності через ймовірний напад. Цю заяву Білий Дім поширив за підсумками телефонної розмови Байдена і Зеленського, що тривала годину 20 хвилин, і довкола неї справжній детектив. CNN із посиланням на неназваного українського високопосадовця повідомила, що начебто розмова відбувалася недобре. Це, власне, заголовок новини, яка, подивіться, і досі на сайті. Телекомпанія передає, що у Вашингтоні і Києві не згодні з оцінками ймовірності російської атаки. Байден начебто сказав, що напад невідворотний і станеться він у лютому, коли замерзне ґрунт. Його український співрозмовник, за даними CNN, нібито переконував, що загроза завищена. Це фабула, ну
а далі. Просто шквал спростувань. Ці повідомлення абсолютно не відповідають дійсності, пише речник президента Зеленського. Повідомлення ЗМІ стосовно якогось конфлікту, що стався вчора, є недостовірними, переконує очільник вітчиняного МЗС Дмитро Кулеба. Ну і є вже коментарі з американського боку, тут трішки інша версія. Зокрема, за словами речниці Ради нацбезпеки США, Байден і справді говорив, що висока ймовірність нападу на Україну саме в лютому, але, кажуть, решта подробиць неправдиві. І зараз складно сказати, ну а що саме сталося? Чи то витік, чи то помилка, чи то інформаційна спецоперація, жертвою якої стало впливове ЗМІ. Кореспондентка CNN при Білому домі видалила свій допис щодо цього і не виходить на зв'язок. Ясності немає, і всі чекають офіційної позиції Білого дому і чіткого пояснення від речниці Байдена Джен Псакі. Лунають навіть вимоги оприлюднити стенограму розмови. Ну, а далі розкажу про події, навколо яких немає плутанини. Пентагон заявляє, що США готують до відправлення в Україну і оборонні, і наступальні засоби в рамках нового пакету допомоги. Речник військового відомства Джон Кірбі не повідомляє, яка саме буде зброя, але каже, Вашингтон робить все необхідне, аби прискорити поставки. РБК «Україна» із посиланням на вітчизняне Міноборони дає ширшу інформацію. А Україна очікує від США 45 літаків із військовою допомогою. 4 з них вже прибули. І це, за даними співрозмовників агентства, будуть військові вантажі на 200 мільйонів доларів. Зокрема, протитанкова зброя і засоби контрбатарейної боротьби. Ще з важливих новин. Вже наступного понеділка Сполучені Штати просять скликати Раду безпеки ООН, саме з українського питання, щоб докладно обговорити ситуацію на кордоні. Зокрема, скупчення військ. Говорять про це і в Білому домі під час останнього брифінгу прес-секретаря президента пролунало. Оцінки США щодо можливості російського вторгнення в Україну не змінилися, і напад може статися в будь-який момент. Ось, послухайте. Ще з минулого тижня ми бачимо підготовку та нарощування сил на кордоні, і вторгнення може статися будь-якої миті. Ну і тут варто звернути увагу на обіцянку, яку дала заступниця держсекретаря Торія Нуланд. Вийшовши до преси у Держдепі, дипломат сказала, буде відвертою, якщо Росія вторгнеться в Україну, Північний потік-2 буде зупинено. І в очах американської адміністрації це дуже серйозний стримувальний фактор. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, американське бюро телеканалу «Інтер». Росія запросила президента України на переговори. Володимира Зеленського готові прийняти в Москві, Сочі і через Санкт-Петербурзі. Але тільки для обговорення двосторонніх відносин. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Раніше в Кремлі наголошували, Путін не спілкуватиметься із Зеленським з питань Донбасу. Крим обговорювати готовий. Та лише співпрацю щодо півострова, а не його повернення під контроль Києва. ЄС і Велика Британія готують санкції проти нових російських газових проєктів у разі нападу на Україну. Про це пише видання Financial Times та наголошує, уперше після початку агресії РФ Євросоюз націлився на енергетичний сектор. Враховуючи, що Європа на 40% залежить від імпорту саме російського газу. Такі плани розробляють спільно із Сполученими Штатами. Вони містять значне скорочення фінансування та передання технологій для нових газових програм. Британський мільярдер Річард Бренсон закликав міжнародний бізнес підтримати санкції проти РФ. У статті «Мої думки про Україну і Росію» він звернувся до світових підприємців із проханням об'єднатися та боронити суверенітет України в умовах агресії з боку Москви. За словами Бренсона, у разі вторгнення війна між Росією і Україною матиме руйнівні жахливі наслідки. Але, цитую, «Путін програє». Тим часом Британський національний центр кібербезпеки попросив великі корпорації підвищити свій захист на тлі ймовірних хакерських атак з боку Росії. На сході України тиша, а напередодні супротивник знову обстрілював позиції оборонців. Окрім цього, диверсанти намагалися зайти вглиб українських позицій. Наші армійці запобігли цій спробі. Незаконні збройні формування двічі відкривали вогонь по опорних пунктах ЗСУ біля Мар'їнки. Втрат у лавах захисників немає. Про ситуацію на передовій у репортажі Руслана Сміщука. Степи на передовій під Попасною – це Луганщина. Зараз тут такі сніги та хуртовини, що в заметах навіть армійська техніка грузне. У таких умовах українські солдати тримають оборону. Кажуть, останнім часом більше бачать піхотинців ворога. У них, мабуть, теж не всюди машини проїжджають, тож носять боєкомплект на собі, а потім і стріляють. Дивимося так. Само в трубу, вони носять по посадки, там якісь там міни, там ще щось непонятне все заносять.
в мішках. Прострілки ночами ведуть, а так днем даже видно, як вони ходять. Почти повний зріз, носять боєприпаси за ними. Постріляємо частенько, там біля посадочки вони там шастують. А вночі в основному видно, як вони там. Там залягають, до них льошки, снайпери до них приїжджають. Нещодавно ворожий снайпер стріляв у цього вояка із позивним «Ас». Усе сталося на нічному чергуванні. Буквально десь пів першої ночі був два або три вистріли снайпера. Ну а так, більшість працюють стрілкотньою, автоматною, пулемет. Рятують окопи та укріплення, але і сюди, як то кажуть, може прилетіти, а НАТО, якщо ворог стріляє навісом, мінометами чи підствольними гранатами. Може десь упасти перед брустером, може за брустером, може в окоп упасти. Сергій нещодавно був під таким обстрілом. Пощастило? Я був на другій позиції далі, то там то до нас прилетіло 3-4 снаряди. Коли б бліндажа упало десь 25 метрів від бліндажа. Загалом це стандартна на фронті ситуація, на відміну від інформаційного поля, де через соцмережі українське суспільство відчуває постійний тиск через нібито неминуче вторгнення. Тих угрупувань військ, які сконцентровані довкола кордону, недостатньо для того, щоб здійснювати повномасштабний наступ. Ну, це перше, що потрібно зрозуміти. По-друге, для здійснення наступу потрібні ударні групи. На сьогодні ми не фіксуємо створення цих груп. А збройні сили на сьогодні готові до будь-якого сценарію, і ми на сьогодні готові давати відсіч. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр у ці дні працює тут, на передньому краї. Каже, саме паніка і страх, а також вплив їх на українське суспільство та економіку і є чи не головною ціллю Кремля. Тож зараз зброя пересічного українця – холодна голова та віра у власну армію. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Українські військові готуються надати гідну відсіч у разі посилення агресії щодо нашої країни. Цього разу тренувалися стримувати напад, якщо таке відбудеться, з боку тимчасово окупованого Криму. Кажуть, тут важлива не лише точність, а й швидкість та злагодженість дій розрахунків. Тож такі вишколи ніколи не зайві. Безпілотник розвідки виявив активність умовного противника на південних рубежах. Колони живої сили та бронетехніки рухаються в напрямку української лінії оборони з території тимчасово окупованого Криму. Їм назустріч негайно вирушають підрозділи важкої гаубичної артилерії. Це легенда навчань, що відбулися на Херсонщині. Прицел 300, лівіше 0,40 навести. Прицел 300, лівіше 0,40. Ще мить і підрозділ готовий зустріти ворога. Так військові відпрацьовують швидкість розгортання гаубичних батарей та підготовку їх до ведення вогню. Щоб постійно підтримувати бойову готовність підрозділу, заняттями ми проводимо майже кожен день, виконуємо різні нормативи щодо ведення вогню, щодо швидкого приведення гармат до бою. 6 кілометрів ми можемо бити з цієї красуні прямою наводкою. Якщо ворог далі, ми працюємо панорамою. Цього разу вправлялися у веденні вогню на відстань до 20 кілометрів. Все залежить від навчності особового складу, від їхніх дій злагоджених. Якщо в підрозділі є злагодженість, то їм калібр не заважає. Хоч 122, 152, хоч 80, вони будуть приводити однаково вкладатися в потрібний час. Вчасно покинути позицію не менш важливо, ніж точно відпрацювати по цілях, кажуть військові. Адже ворог у відповідь стрілятиме. Командири взводів в ході тренування майстерно управляли підпорядкованими підрозділами в ході заняття району вогневих позицій, виконання завдань щодо знищення умовного противника та своєчасного залишення району вогневих позицій. Розвідка, яка підпорядкована командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України, пильно стежить за обстановкою. За словами командувача, такі навчання відбуваються регулярно, аби підрозділи були готові надати гідну відсіч агресорові у разі необхідності. Іван Пінчук, новини, телеканал «Інтер». У Дніпрі у ці хвилини обирають запобіжний захід Артемію Рябчуку. Це той військовий Нацгвардії, який напередодні розстріляв людей на держпідприємстві «Південмаш».
через трагедію міста у Жалобі на два дні. Нагадаю, учора вдосвіта 20-річний Артемій ніс службу на заводі, проте з ще невідомих причин відкрив вогонь по інших військових із автомата Калашникова. П'ятьох убив, ще п'ятьох серйозно поранив. На службу долав Нацгвардії потрапив лише торік у жовтні. Поки що працюють дві головні версії жорстокого розстрілу – помста за цькування та проблеми з психічним здоров'ям. Слідчі ДБР уже вручили Рябчуку підозру. Йому інкримінують одразу три кримінальні правопорушення – умисне вбивство, дезертирство та крадіжка і привласнення зброї. Артемію загрожує довічне ув'язнення. Окрім того, правоохоронці перевірять і діяльність керівництва підрозділу, де він служив. Але вже є і перше кадрове рішення. Командувача Нацгвардії Микола Балана звільнено президентським указом. Його обов'язки тепер виконує генерал-лейтенант Юрій Лебідь. Стан поранених стабільний. Медикам Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова вдалося вирівняти життєві показники постраждалих у стрілянині на території заводу «Південмаш». Усі чотири пацієнти, які перебувають у медзакладі, втратили багато крові, тому сьогодні в лікарні організували День донора. Здати кров пораненим записалося понад сотню людей. Усі подробиці далі. Другу добу в реанімації рятують поранених у вчорашній стрілянині. Сьогодні їхньому життю вже нічого не загрожує. Медикам вдалося стабілізувати стан потерпілих. У найтяжчому стані лишається 22-річна військова Жанна. Вдалося видалити весь перебитий кишківник. Це товстий і тонкий. Більше метра вилучили наші професори. Сьогодні ревізія і будемо виводити сіму зовні. Робимо все можливе, щоб її стабілізувати. Гемоглобін вже піднявся до 90, це майже норма. І маємо зробити ще потім одну операцію, щоб стабілізувати хребець. Унаслідок поранення дівчина втратила 4 літри крові. Інші постраждалі також мали велику крововтрату. Аби забезпечити потребу лікарні імені Мечникова, там організували День донора. Від самого ранку в коридорах натовп. 60 кілограм, 21 год. Не болели інфекційними захворюваннями? Операція, татуїровки, ближайший год. Хорошо. Здати кров для поранених прийшли й однокласники, і товариші по службі. Буганова знав. Був. Ну, в нашій роті був. Жанну знав. Та вона добра, красива дівчинка, нікого не обіжає ніколи. Ну, взагалі ні за що. Ну, ребят просто. На кілька годин зі служби відпросилися і військовослужбовці інших частин. Ми з другої частини взагалі. Да, от вчора така ситуація вийшла, тому вирішили здати кров, тому що треба. Лише за першу половину дня бажання здати кров виявили близько 100 людей. І, так як можу допомогти, і чому б ні? Можна допомагати, тим більше, якщо є можливість. Кров має обмежений срок годності, тому поповнювати запаси потрібно постійно. Сьогодні кров, яка буде заготовлена, вона піде перш за все для лікування тих ранених, які вчора постраждали. І з кожною хвилиною в коридорах черга здати кров більшала. За словами медиків, сьогодні вони працюватимуть до останнього донора. Даяна Левченко, Олена Менделюк, Роман Івашинов. Новини телеканал Інтер Дніпро. Вибух газу в житловому будинку в Запоріжжі. Рвануло в одній із квартир на другому поверсі чотириповерхівка. Одна людина загинула, ще двоє постраждали. Вони зараз у лікарні. Вибух зруйнував опірні конструкції в під'їзді. Загалом пошкоджено 7 квартир. Через це рятувальники евакуювали 15 мешканців. Інші самі залишили будинок. Людей тимчасово розмістили в готелі. Яка ситуація на місці події зараз та яку допомогу обіцяють надати власникам зруйнованих осель, розповість Інна Гогой. Запоріжжя. 4-та година ночі. Аж раптом жителів району розбудив потужний вибух. Рвонуло в одній із квартир чотириповерхівки. У чому люди були, у тому й повибігали на вулицю. Ну, взрыв слышали, не світили з квартири, вискочили з квартири. Сильний взрыв був. Це було орієнтовно 3:30. Ударною хвилею у квартирах повибивало шибки і двері. Уламки розкидало по подвір'ю. Два поверхи третього під'їзду зруйновані найбільше. Знесло опірні конструкції. Загалом пошкоджено 7 квартир. Евакуювали 15 мешканців під'їзду. Для людей на вулиці обладнали місця обігріву. На місці розгорнуто штаб з ліквідації надзвичайної події. Працюють два мобільних пункти обігріву. Проводиться психологічна допомога постраждалим. Будинок зараз ми бачимо, що
середня його частина знаходиться в аварійному стані. Муніципальні автобуси надані, люди зараз знаходяться в теплі. І зараз з ними буде проводитися перепис для того, щоб з'ясувати, чи потрібне додаткове житло. Ми вже визначили, куди буде переселення. На Сталіварі 8, там невеликий гостинічний комплекс знаходиться. Майже до полудня рятувальники шукали під уламками людей. Унаслідок вибуху одна людина загинула, ще двоє зараз у лікарні. Одна з жінок у вкрай тяжкому стані, констатують медики. Зараз у будинку тривають роботи. Щоб запобігти подальшому обвалу, рятувальники та комунальники зафіксували опори третього поверху. Попередня причина – вибух газу. Але як саме і що могло спровокувати – це мають встановити експерти і слідчі. У «Запоріжгазі» зазначають, звернень від мешканців щодо проблем у будинку не отримували. За останній час жодних повідомлень та дзвінків на службу 104 від мешканців квартири, де стався вибух, та взагалі від мешканців постраждалого будинку не надходило. Територію будинку охороняють правоохоронці, аби не було мародерства. Також вони відкрили справу за статтею порушення вимог пожежної або техногенної безпеки. Після того, як екстрені служби завершать роботу, фахівці мають визначити, чи безпечний будинок для подальшого проживання. Усі витрати з відновлення – 4-поверхівки місто бере на себе. Також постраждалим обіцяють надати матеріальну допомогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Другий день поспіль ковідна статистика в Україні б'є рекорди. Минулої доби виявили понад 34 тисячі нових інфікувань, шпиталізували 3300 людей, померли 144 пацієнти. І показники захворюваності далі лише погіршуватимуться, заявив під час звіту в парламенті міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За прогнозами Мінохорони здоров'я, далі фіксуватимуть по 40-60 тисяч заражень на добу. Попри це, медична система таке навантаження витримає, запевнив Ляшко. Завдяки вакцинації ми очікуємо на третину менше померлих, ніж на піку минулої хвилі. З нашим рівнем вакцинації і з новою готовністю лікарень медична система витримає і витримує 34 тисячі випадків на добу, які були зафіксовані вчора. Ми навчилися діяти на випередження, ефективно прогнозувати, вчасно реагувати та підсилювати слабкі місця в нашій системі. Пігулки проти коронавірусу Paxlovid від Pfizer схвалили в ЄС. Європейське агентство з лікарських засобів радить вживати таблетки одразу після перших симптомів, призначатимуть їх поки що лише дорослим з групи ризику. Як запевняють у компанії, препарат майже на 90% ефективний для запобігання госпіталізації та смерті. А останні лабораторні дані свідчать про те, що ліки дієві проти штаму Омікрон. Добровільно заразитися коронавірусом пропонують науковці з Великої Британії. Там учені працюють над розробкою нової, ефективнішої вакцини. Експеримент розпочали в Оксфордському університеті ще торік у квітні. Тепер необхідно провести тестування на людях. Учасниками можуть стати всі охочі від 18 до 30 років. Їх інфікують та ізолюють щонайменше на 17 діб. Науковці прагнуть визначити, скільки вірусу необхідно для зараження та якою має бути імунна відповідь. За понад 45 мільйонів доларів пішло з молотка полотно Сандро Боттічеллі. Відомий живописець епохи Відродження створив картину під назвою «Чоловік скорбот» приблизно в 1500 році. Зобразив Сина Божого у терновому вінку, а довкола – ангелів. Роботи Боттічеллі украй рідко виставляються на аукціонах. Ілон Маск планує використовувати роботів на заводах Тесла. Саме так, на його думку, вдасться вирішити питання дефіциту кадрів. Компанія має проблему з постачанням на підприємствах, бракує працівників, тому постановили не випускати нові моделі електромобілів, а зосередитися на розширенні виробництва. Свого робота Маск презентував торік. Його зріст 173 см, вага 57 кг, може ходити зі швидкістю 8 км за годину та підіймати предмети за важкі до 20 кг. Виробництво роботів буде пріоритетом Тесла цьогоріч, а згодом взагалі може стати важливішим, ніж автомобільний бізнес, заявив бізнесмен. Як розвиватимуться події п'ятниці о 20-й, розкаже Катерина Лисенко в подробицях. А я вам дякую за увагу і прощаюся на тиждень. Гарних вам вихідних.